Ця лісова охорона зобов'язана періодично, значить, кожен день обходити територію, оглядати і вберегти. Ви прекрасно розумієте, що населення якимось чином обов'язково старається, хто дрова зрубав, хто ще щось. Є різні зловмисники. Є, що крадуть підводами, а є, що крадуть машинами. На жаль, при виявленні таких порушень дуже важко відшкодувати і притягнути до відповідальності. Коли ми виявляємо таке порушення, ми матеріали, ми також так само проводимо обміри, скільки деревини вкрадено, розраховуємо збитки і матеріали передаємо в міліцію для виявлення винних осіб.